Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Вже понад тиждень у всіх закладах вищої освіти України триває прийом заяв і документів від абітурієнтів. Прохід вступної кампанії в СумДПУ імені Макаренка станом на 20 липня перший проректор, кандидат наук з державного управління, професор Любов Пшенична. Якщо говорити про результативність вступу, то звичайно, що абітурієнти активно подають документи на різні спеціальності, які акредитовані, ліцензовані у нас в університеті. По бакалаврату всього ліцензовано 38 спеціальностей, і кожна із них на сьогоднішній день має подані заяви. Хочу сказати, що є спеціальності, які мають дуже високий пріоритет, на які високий конкурс і попит. Це дошкільна освіта, вона сьогодні лідирує. Близько 200 заяв уже подано на дошкільну освіту. Не відстають від них і історія, і початкова освіта. Особливий попит на сьогоднішній день – це інклюзивна освіта, олігофренопедагогіка, логопедія. Користується високим попитом і спорт. І якщо проаналізувати, то із більше ніж 100 заяв, більше 50% визначили першим пріоритетом фізична культура і спорт саме Сумський державний педагогічний університет. Якщо говорити про вступ на базі молодшого спеціаліста, то сьогодні ми маємо близько 200 заяв на різні спеціальності, які також ліцензовані і акредитовані у нас в університеті. Це і за перехресним вступом, і за спорідненими спеціальностями. Також можна говорити і про магістратуру. Сьогодні ми маємо більше 500 заяв для абітурієнтів, які бажають навчатися у магістратурі. 35 спеціальностей акредитовані і ліцензовані у нас в університеті за другим рівнем вищої освіти – магістр. Які спеціальності користуються попитом? Іноземна мова – це англійська, німецька мова, також українська мова та література. Такі спеціальності, як фізична культура і спорт, фізреабілітація, туризм. Тобто спектр діяльності не тільки педагогічних спеціальностей, а й інших спеціальностей дуже і дуже широкий. 26 липня завершується подача документів на всі спеціальності. З деяких з них будуть творчі конкурси. Вступ до магістратури та за скороченим терміном до бакалавратури буде завершуватися вступними іспитами. Тому сьогодні ми запрошуємо майбутніх абітурієнтів все ж таки визначити і прийти до нас на навчання. Навчальний процес у нас цікавий, а студентське життя іще цікавіше. Тому, звичайно, що ми чекаємо на кожного із вас. І якщо у вас є проблеми щодо створення кабінету, чи, можливо, якісь невпевненість у тому, десь ви вивчали програму і є сумніви, то ми завжди допоможемо вам і проведемо консультації, і надамо практичну допомогу для того, щоб ви не були не тільки абітурієнтом, а стали студентом нашого університету. Для тих спеціальностей, вступ на які до Сумського педагогічного університету передбачає так звані творчі конкурси, адміністрація СумДПУ імені Макаренка провела тижневі літні інтенсивні підготовчі курси для абітурієнтів двох інститутів фізичної культури та мистецтв. Розуміючи складність майбутніх випробувань, хотілося б бачити значно більше курсантів, але ж, цитуючи першого президента Незалежної України, маємо те, що маємо. Якщо інші абітурієнти, а їх, впевнений, буде чимало, вважають себе абсолютно підготовленими до вступної кампанії, то за тиждень вони переконаються у помилковості своїх суджень. Іспит з фізичної підготовки суттєво відрізняється від тих дисциплін, де можна, бодай, теоретично використати малесеньку шпаргалочку. Людський організм перед інтенсивними фізичними навантаженнями потребує розігріву, розтяжки, координаційного налаштування, і абсолютно незайвим буде послухати поради кваліфікованих фахівців, які були вельми корисними для не одного покоління абітурієнтів попередніх років. У легкій атлетиці це насамперед вміння зайняти оптимальну стартову позицію, знати, як треба рухатися у перші секунди після відповідної команди стартера.
Двох спроб на наступному іспиті ніхто нікому не дасть. І невдача внаслідок відсутності певних знань буде коштувати щонайменше 365 днів очікування до наступного року. Не менш відповідальним буде іспит з гімнастики. На перший погляд, нічого складного, скажімо, вільні вправи на рівні юнацького розряду, а силу мене хоч товаришам позичай. А починаєш робити комбінацію, яку тобі щойно продемонстрував викладач, і розумієш, що без добре усвідомленого певного алгоритму в голові перший рух зробити і важко, і страшно. Як і куди ставити руки? Як згинати тулуб? Як тримати ноги, які тремтять від невпевненості у своїх діях? Сьогодні тобі розкажуть, підкажуть, підстрахують, а за тиждень під час іспиту все це своїм сьогоднішнім помічникам показувати і показувати на оцінку будеш вже ти. От тоді і зрозумієш, що інтенсивні підготовчі курси перед творчим випробуванням зі спортивних дисциплін були вельми корисними. Більшість слухачів підготовчих курсів з образотворчого мистецтва вже мають певний досвід по завершенні навчання в училищі культури та мистецтв імені Бортнянського, художніх школах, шкільних гуртках з образотворчого мистецтва, приватних студіях. Але абсолютно не зайвим буде дізнатися рівень і специфіку вимог тих викладачів, які незабаром оцінюватимуть рівень твоєї підготовки під час творчого конкурсу. На кожному 4-годинному занятті мовчазним і зосередженим слухачам інтенсивних підготовчих курсів пропонують намалювати нескладний натюрморт з кількох предметів. Звичайно ж, у кожного свій ракурс, своє бачення цілісної композиції, своє неповторне вміння за допомогою світлотіні відтворити форму кожної її складової. Керівник курсів, а це новоспечений заслужений художник України Олег Прокопчук, зі знанням справи підказував, коригував, радив, аби за кілька днів кожен його підопічний якомога повніше проявив свій творчий потенціал, одержавши бали, що наблизять абітурієнта до студентського статусу. Паузу між завершенням одного і початком іншого навчального року керівництво СумДПУ імені Макаренка використовує для проведення низки ремонтних робіт. Одним з головних об'єктів – спортивна зала центрального навчального корпусу. На червневому засіданні вченої ради педагогічного університету ректор СумДПУ професор Юрій Ляной представив нового проректора з науково-педагогічної роботи Юрія Штику, який замінив на цій посаді Василя Зігунова. Тепер вже колишнього багаторічного керівника технічного училища номер 16 обласного центру і заступника директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації, випускника Сумського педагогічного, до речі, знають як відмінного господарника. А тому капітальний ремонт університетської спортивної зали якраз і став першим завданням для Юрія Михайловича на новій посаді. За майже 50 років існування будівлі педагогічного університету тут щодня відбувалася ціла низка різноманітних внутрішніх спортивних заходів, а от ремонту не проводили жодного разу. Тож настала черга капітального, на який Міністерство освіти і науки України після численних наполягань ректора виділило 1,5 мільйона гривень. Якщо коротко, то новим тут буде все, окрім стін. Передбачається повна заміна даха над усім крилом, у якому розташована спортивна зала. Потім черга дійде до стелі, електрики, споживання якої зменшиться у 20 разів, а освітлення покращиться удвічі. Далі – заміна усіх вікон і не лише у спортивній залі, а й у прилеглих роздягальнях, тренерських, приміщеннях кафедри спортивних дисциплін. На вході металопластикові двері, а на десерт – повна заміна підлоги новою сучасною паркетною дошкою, на якій буде розмітка для баскетболу і волейболу. Літні дощі дещо загальмували виконання графіку проведення ремонтних робіт, однак будівельники запевняють, що весь обсяг запланованого встигнуть зробити до 1 жовтня. Саме цього дня в Сумському педагогічному планують урочисто перерізати червоненьку стрічечку на вході до оновленої спортивної зали. Цими днями Академія інноваційного розвитку освіти за сприяння Миколаївського обласного інституту післядипломної освіти провела у місті Корабелів четверту за ліком всеукраїнську літню школу, що ознайомила її учасників з сучасним досвідом інновацій у освітній сфері. У програмі роботи цього заходу низка тренінгів і майстер-класів від провідних українських експертів-інноваторів. Зокрема, технологія діалогічної взаємодії у трикутнику «Вчитель – предмет – учень», ефективне використання технічних засобів у освітньому процесі,
Фінансова грамотність як запорука соціальної безпеки, процес створення навчальних веб-квестів за допомогою інтернет-сервісів тощо. Активну участь у роботі літньої школи АІРО разом з двома десятками освітян з інших регіонів України взяв і кандидат економічних наук, доцент кафедри бізнесу, економіки та адміністрування СумДПУ імені Макаренка Віталій Омельяненко. В Луцьку, де 18 липня почався чемпіонат України з легкої атлетики, це основний етап відбору кандидатів на участь в Берлінському чемпіонаті Європи, виступають студенти і випускники Сумського педагогічного. Рекордсмен України у бігові на 400 метрів як на змаганнях просто неба, так і під дахом, учасник Олімпійських ігор в Лондоні і Ріо-де-Жанейро Віталій Бутрим з кращим результатом сезону серед українців 46,4 секунди святкував перемогу у цьому виді програми, на 56 сотих випередивши донечанина Олексія Познякова і на 87 сотих івано-франківця Станіслава Сеника. Рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко з результатом 18 метрів 83 сантиметри виборов срібну нагороду у цьому виді програми. Переможцеві Віктору Самолюку з Київщини він програв 29 сантиметрів, бронзового призера його земляка Миколу Багача випередив на 14. Магістрант Інституту фізкультури Костянтин Ожійов представляв університет і Сумщину у бігові на 800 метрів. У попередньому забігові він показав четвертий результат – хвилина 52,69, що лише на 9 сотих гірше за його особисте досягнення, і у підсумку лишився 12-тим поза фіналом, до якого увійшли 8 кращих атлетів за результатами попередніх забігів. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!